А тепер до феєрверків на РФ. СБУ та ГУР Міноборони відпрацювали по військових об'єктах в трьох областях РФ. Про це розповіли співрозмовники «Української правди» в СБУ та ГУР. За їхніми даними, завдяки спільній операції у ніч на 9 липня були пожежі на військовому аеродромі Вахтюбінську в Астраханській області РФ, на електропідстанції в Ростовській області і на нафтобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Під час атаки безпілотників на військовий аеродром Вахтюбінськ російські телеграм-канали писали про роботу ЗРК «Панцер» і серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили, що свідчить про успішну атаку, яку росіяни намагаються тепер тримати в секреті.